всемогучий Боже, Спасителю наш Ісусе Христе, що всім серцем любиш увесь людський рід і своїм безмежним промислом опікуєшся кожним народом. Спогляни милосердно і на наш український народ, що з надією припадає до Тебе, як до свого небесного Отця. Що нас виконує Христа, я свою дитину. Тільки добро, де нас нема в лиху годину, якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала, мене малого і вночі на свічку Богу заробляла. Мати Божа, дай нам сили не згубитись в людськім морі і у світі цим великим залишатися собою. Бо була то Божа воля народитись українцем. Мати Божа, дай нам розум зрозуміти це всім серцем. Мати Божа, дай нам сили не згубитись в людськім морі і у світі цим великим залишатися собою. Дорогі українці, dear Ukrainian Canadians, dear Canadian friends of the Ukrainian community, friends of Ukraine, ladies and gentlemen, on behalf of the Ukrainian state, I would like to thank Premier Greg Selinger, members of the legislature from different parties, and the people of this wonderful province of Manitoba for proclaiming the year of 2016, the year of the Ukrainian heritage. Thank you so much for this. That was a wonderful and touching for us ceremony inside of the legislature. This wonderful monument was mentioned in the text of the document. This document also mentioned the 125th anniversary of the first Ukrainian settlers here in Canada and the 75th anniversary of the Ukrainian-Canadian Congress. And I would like to use this opportunity to thank UCC Manitoba for inviting us to this wonderful event and for this opportunity to be here. Let's speak about Taras. Well, we are here to pay respect to an extraordinary talent, to an extraordinary, passionate, unstoppable individual, but most of all to a wonderful Ukrainian voice and to a great Ukrainian visionary. He was born 202 years ago and he died exactly 155 years ago. 47 years of life, only 11 years out of those 47 he was a free person. Wonderful paintings, brilliant poems which immediately became European classics, that's something that he left behind. His words healed Ukraine's soul. His words helped us to protect our language, to keep the language. І у кожного з нас є свій Шевченко. Для когось Шевченко – це пісня, і ми чули ці пісні. Для когось Шевченко – це дух боротьби. Для когось Шевченко – це мрія про прекрасну, щасливу Україну. Але я думаю, ми всі разом можемо уявити, а що сьогодні робив би Шевченко, і що він сьогодні сказав би. І я знаю точно, що він сьогодні, так само, як і тоді, вболівав би за Україну. Бо сьогодні, так само, як і тоді, над Україною висить смертельна небезпека. Я знаю, що він сьогодні, так само, як і тоді, був би непримиримим до будь-якої несправедливості, як щодо українців, так і щодо будь-якого народу на землі. Сьогодні він був би так само непримиримим би по відношенню до імперіалістичної Росії. Він так само мав би різкі слова по відношенню до людей у всьому світі, які чомусь вважають, що можна терпіти ту несправедливість, яку зараз робить російський режим. Він так само сьогодні мріяв би про прекрасну Україну, а ще я знаю, що він, якби він жив сьогодні, він точно стояв би на захист Надії Савченко. Так само, як стоїмо сьогодні ми.
такого Шевченка і сьогодні боїться імперська Росія. Росія бореться не з історією, вона бореться з майбутнім, з нашим майбутнім. Вони думають, що можна в такий спосіб відібрати наше майбутнє. Не вийде. Тому вони бояться Тараса і тому вони бояться нашу Надю. І зараз, використовуючи цю нагоду, I would like to speak about Надя. And I would like to ask each of us to stand strong in support of this incredible, brave, courageous lady. I know her personally. She is a true fighter. She is a great example how to stand for something right, for something you believe in. I know it would be not to talk about her, it would be a betrayal to concern this lady who is in a miserable situation and whose only hope is international support that we can gain together around the world. Я впевнений, що насправді сила духу, яка є між нами, вона допоможе тому, щоб справедливість прийшла і в Україну, справедливість прийшла по відношенню до Наді, і щоб справедливість була в усьому світі. Безмежно дякую за те, що ми сьогодні зібралися. Мені здається, що це маленький промінчик, який робить внесок у велике світло навколо всього світу. І я дуже сподіваюся, що це світло прийде якнайшвидше туди, де воно дуже потрібно, в нашу Україну. Тому дякую за те, що ви сьогодні тут. Rest in peace, Тарас. Long live, Надя. Слава Україні! And thanks, Canada! Today, we join thousands of Ukrainians and human rights activists around the world calling upon governments, international organizations, and people of goodwill everywhere to demand the immediate release of Nadiya Savchenko. I'm pleased that so many of you have come to support Nadiya. Боже, духи від всякого тіла, що смерть переміг і силу диявола знищив, і життя світові своєму подав. Сам Господи упокой душу спочилого раба свого Тараса. В місці світлі, в місці квітучим, в місці спокою, де немає ні болю, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він, словом чи ділом чи думкою, як добрий чоловіколюбний Бог прости. Бо немає людини, що пожила і не згрішила, бо тільки ти єдиний без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина.